Фотографії, костюми, театральні реквізити, документи, афіші тощо. Відтепер можна побачити та потримати в руках в інтерактивному музеї Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Ці речі були оформлені в колекцію працівниками театру. Їх почала збирати керівниця літературно-драматичної частини театру Марина Васильєва. Своїм найулюбленішим експонатом називає старе фото у гримерній. Експонатів дуже і дуже багато. І, на жаль, не всі експонати знайшли місце у цьому музеї. Тому що збирала я їх більше 10 років. І не всі цікаві артефакти можна у такому маленькому приміщенні показати нашим відвідувачам. Але час від часу наші музейні експозиції будуть оновлювати. Відправною точкою вважається 1881 рік – рік побудови театру. Закінчується сьогодення. Найстарішою річчю в музеї вважають брошку, якою затискали сценарії. В музеї відвідувачам пропонується запустити старий патефон, приміряти костюми та послухати старі платівки з голосами співаків, які виступали на сцені театру. Точну кількість експонатів організатори не називають. Триває перепис речей. У театрі говорять не про відкриття музею, а про відновлення. З 1973 по 1987 рік вже існувала експозиція, втім більша частина експонатів була втрачена. Ми звертаємося до городян, є можливість долучитися до створення музею, може якось якась архівна програмка, може якась об'єкт, артефакт, міліч. Була Огонь Догановська в нашому театрі, такі постаті відомі. І більшість об'єктів, які унікальні, будуть ще створюватися. Це лише початок відновлення діяльності нашого музею. Працюватиме музей з вівторка по неділю, попередній запис телефоном, з дотриманням усіх карантинних норм. Мінімальна кількість відвідувачів – 4 особи, максимальна – не більше 10. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.